Я граю на фортепіано. На бандурі. Я граю на гітарі. Я співаю. Граю на піаніно, співаю. А ще тут грають на баяні, духових та ударних інструментах, малюють, ліплять та вишивають. Днями Хмельницька районна музична школа відзначила 50-й день народження. За півстоліття навчальний заклад перетворився з невеличкого у потужну музичну інституцію, яка у Хмельницькому районі має кілька сільських філій. Не всяке маленьке таке селище має змогу віддати талановитих дітей на таке навчання. І які отримують освіту, які отримують свідоцтво, і які мають потім, якщо бажають зв'язати своє життя з музикою, поступити і в спеціалізовані заклади мистецькі. За півстоліття Хмельницька районна дитяча музична школа стала альма-матір'ю для тисяч випускників. Нині її дітища знані в Україні та далеко за її межами, а сама школа увійшла до когорти кращих не лише в районі, а й всій області. Дуже багато дітей, які випустились в музичній школі, зв'язали свою судьбу з естетичним вихованням, з музикою і подальшому працюють по музичних школах, працюють по театрах. А ті діти, котрі ще навчаються, на день народження рідної школи підготували гучний концерт. Мовляв, так і святкують, і звітують. Духовики Хмельницької районної чи не кращі в області, не відстають від них і тутешні вокалісти. Жодне свято у районі музичній не обходиться без традиційної української бандури. А ще музична школа поєднує стилі та епохи, хоча би від сивої давнини і до сучасності. Так, якщо бандура була у тренді кілька століть тому, то гітара залишається популярною й досі. І традиційно кожне свято у школі завершується дитячою піснею про любов до країни. До слова, патріотичному вихованню тут приділяють неабияку увагу. Окрім музичних виступів своїх вихованців, школа може похизуватися і роботами юних майстрів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Втім, кажуть у Хмельницькій районі, не дивлячись на усі півстолітні здобутки, наступні 50 повинні бути ще продуктивнішими. Я хочу побажати, хай була школа яскравіша, щоб вона далі продовжувала, що далі були тут талановиті діти. Я хочу побажати цій школі всього найкращого. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини.